Чи є речі сьогодні, за які вам соромно? Та корупція, і про яку ми чуємо, коли ми бачимо ці плівки, які зараз всі дивляться, читають, слухають. Це жахливо, що під час війни найвище керівництво витрачає таким чином кошти, використовує контакти, свої особисті якісь знайомства для того, щоб збагачуватися. Це, звичайно, дуже демотивує. Люди. За відношення нашої держави до наших людей. Корупція і наші ціни і зарплати. Дуже багато корупції. Дуже соромно за великий рівень корупції. У нас є дуже багато дійсно історичних архітектурних місць, які занедбані, за якими не піклуються. Ставлення Західної України до Східної. Певна зарплатня саме на державних якихось таких як вчителі, лікарі. Вони дуже багато роблять для нашої держави, для нашої культури, для наших людей, але зарплатня дуже низька.